ね、これ何発な。У Варлока, блять, в тебе ХП поді як просто в'єбанутого, якщо чесно. Може я йому кас закрию. Та можеш ХП, може відійти, я не знаю. Я то всю хуйню фірнув, типа. Не знаю, топ-топ-ворс чи ні, типа. Це інакше, це не обмазувач. А-а-а. Це п'ятовизиватель. Стоїть просто. Так, кастує, типа, і п'ятами довбить. Опа, шаман попався, фірю зараз. Я не фірю ніхуя, бо в мене КД було. І я отримав шип за це. Але мені збило з чимось. Даю фір. По двом так вийшли шип. Шаман тринканув. На що, в мене грає? Закрив йому каст. Добре, даю бурсти. Там ще вже. Варлок лосає шамана. Вони з іншого боку зустрічаються. Гарний шип, убиваємо нахуй. Зараз час убивати, я продовжу фіром. Хто треба казати, я тоді спелю. Шип. Або збити каст. Збив каст. Хорош, даю майнд-контроль. Майнд-контроль є. Зараз шип. Через 3 секунди шип. Окей, урівняння. Я тебе підхилую тепер. Ну що, наступний бурст маємо вбити. Гарний шип. Вбиваємо Варлока нахуй. Я продовжу фіром. Дав бурст. Збиєш зараз каст. Пойдем. Це треба було збити, бо каст. Буде добре, бо ти збив каст зараз. А, да? Але, ну, бачу, але вже... Поняв, хорош. То нормально, я даю майнд-контроль. Майнд-контроль! Тікаю ним далеко, бий Варлока. Збив фіром, невеличким. Зараз мені дадуть шип. Не дали шип. Окей, вони б'ють мене, до речі, чомусь. Єблани. Що, шип, шам... шип і тувін, чи що? Зняв, походу, шип. Хуярю сильно зараз. Шип, ліс. Я шип. У мене супер бурст. Into fear. Into death. Хуй лучить. От він не так сильно довбив, як на мене, просто. Дійсно, може, ми лосали трохи. Бо дійсно, якщо він тільки кастує, типу, ну то, блін, лосати треба. Цей тільки кастує, а попередньому... Той обмазує, ясно.